Оборонно-промисловий комплекс Швеції планує збільшити виробництво артилерійських боєприпасів калібру 155 мм для України. Управління матеріального забезпечення оборони Швеції уклало угоду з виробником боєприпасів НАМУ. Ця угода передбачає інвестиції у збільшення потужностей з виробництва артилерійських боєприпасів натівського калібру в Швеції. Очікується, що часто інвестиції будуть фінансуватися Шведською державою та Європейським Союзом? Угода перетвориться на контракт за умови, що ЄС виділить необхідні кошти протягом першого кварталу 2024 року в конкуренції з іншими проєктами. В результаті ці заходи допоможуть зменшити терміни постачання артилерійських боєприпасів, забезпечити постійну підтримку України та зміцнити безпеку постачання до Швеції та Скандинавії у довгостроковій перспективі. Це є третім кроком в рамках зусиль щодо збільшення виробництва артилерійських боєприпасів та підтримки України. Проєкт проводиться в рамках оборонної співпраці північних країн Нодивку, Північноєвропейське оборонне співробітництво та координується ФМВ. Метою організації нодивку є зменшення витрат на оборону та підвищення ефективності армії, флоту та авіації п'яти країн Північної Європи. Нодивку займається різними аспектами співпраці, включаючи поповнення матеріальної бази для спільних цілей, спільну розробку оборонних технологій та проведення спільних навчань для підвищення рівня освіти військовослужбовців скандинавського регіону.